Наприкінці минулого року був прийнятий новий закон, який регулює складання державних тестів і нормативів з фізичної підготовленості населення України. Міністерство освіти і науки і Міністерство молоді та спорту зобов'язало все населення складати тести з фізкультури. Тож студенти-викладачі різних вікових категорій долучилися до тестування. До державних тестів і нормативів входять 5 випробувань. Вони для вікових груп зовсім різні, тому перераховувати їх не буду. Головна мета цих випробувань – це, з одної сторони, пропаганда здорового стилю життя, з іншої сторони – визначити стан фізичної підготовленості населення України різних вікових категорій. Навчально-науковий інститут української філології та соціальних комунікацій представляли Олена Цапок, Ігор Погрібний та інші. Кожен з них вдало пробіг 2 кілометри та виконав інші вправи. Я займаюся спортом 4 роки. Ну, почала з чогось легкого, дійшла до більш важкого. Результати сподобалися, але окремі я бачу, що мені над ними треба працювати. Наприклад, над гнучкістю. З віком це стає проблемою для людей. Також свої результати прокоментував і директор інституту Ігор Погрібний. Результати, звичайно, такі, посередні, я б сказав. Біг – це просто не мій вид спорту, через те я там добре, що на 4-ку пробіг. От, гирю попіднімати люблю, через те тут і результат інший. Єва Кравчук, Ірина Гноєва, Анжеліка Жупинас, Віктор Шаповал. Спеціально для студентського телебачення Черкаського національного.